Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Запрошую вас підписатися на канал, ставити лайки та вподобання, залишати коментарі, поширювати посилання на канал та аудіокниги в соціальних мережах та групах. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на Патреон. Дякую. Бажаю вам приємного прослуховування. Джованні Бокаччо. Декамерон. День Четвертий. Оповідка тьома. Сімона любиться з Пасквіном і гуляє з ним у саду. Пасквіно тре зуби шавлієвим листом і вмирає. Сімону, схоплено, бажаючи показати судді, як було діло, Сімона натирає собі зуби тією шавлією і також гине. Панфіл скінчив своє оповідання, і король. Не виявивши жодного спочуття до Андреоли, скинув оком на Емілію, даючи тим позирком знати, що тепер її черга. Емілія почала, не гаючись такими словами. Любі мої подруги, панфілова оповідка нагадала мені одну історію, тим тільки на попередню схожа. Що як там Андреола, так і тут інша дівчина милого свого в садку втратила. А як потягнено її до права, то вже не твердістю й мужністю своєю, а несподіваною смертю од суду визволилася. Ми вже говорили про те, що, хоч Амур більше полюбляє панські будинки, Проте й бідняцькими оселями не гребує, і часом таку в них забирає силу, що й багаті мусять ще нижче схилятись перед його всевладністю. Буде про це дещо в моїй історії, яка діялась у нашому такі місті. Куди я і хочу повернути після наших сьогоднішніх мандрівок словесних дальшими світами, не з так давно жила в Флоренції вродлива і хороша, як на свій стан дівчина наймення Сімона, дочка одного бідного чоловіка. Доводилось їй, як то кажуть, своїми ручками та пучками на хліб заробляти. Жила з того, що вовну пряла, та не така була в Богодуха, щоб Амура в своє серце не прийняти, що вже давно туди очима і речима одного хлопця молодого стукався. Був той хлопець, такого ж дрібного льоту, як і вона, розносив от свого хазяїна ткача вовну прялям, звали його. Пасквіно. Дівчині запала в серце його люба подоба, та довго вона не сміла тих милощів йому виявляти. Сидить було за прядкою і зітхає раз по раз гаряче і палко, згадуючи того, хто їй вовницю до прядіння приносить. А Пасквіно із собі пильнував ревно, щоб його хазяїн мав добру пряжу і через те вчащав до Сімони, ніби то все ткацтво тільки на її прядінні трималося. Учащав він отак до неї та й помічав, що вона ніби не від того. Тоді він набрався більше одваги, а вона відігнала пріч. Боястість свою та соромливість, і вони зійшлися нарешті на обопільну втіху одне одному. І так їм те щастя засмакувало, що не чекали вже, поки одне до одного прийде, а запрошувалися до любощів навзаєм. Отак От вони любилися щодень. То і палтіше. Раз якось попрохав пасквіно Сімону піти з ним кудись у садок, щоб там собі удвох безпечно досхочу набутися. Сімона погодилась у неділю по обіді вона сказала батькові, що йде на відпуст до Сангалло, а сама подалася з подругою своєю ладжіною в той сад. Що казав Пасквіно. Хлопець був уже там із товаришем, якого звали Пучинно, а дражнили кривим. Кривий почав присмалювати литки біля ладжіни. Наші коханці лишили їх в одному кутку саду, а самі пішли милуватися в другий. В тому кутку, куди пішов Пасквіно з Сімоною, різбуйний розкидистий кущ Шавлії. Коханці посідали під ним, голубились собі та милувались, а потім почали говорити про підвечірок, який вони тут думали в упокої спожити. Тут Пасквіно нахилився до Шавлієвого куща. Зірвав з нього листочок і почав терти ним зуби та ясна, говорячи, що шавлія дуже добре очищає їх після їди, от окрушин, що там, буває, позастряють. Потер він ото зуби та й давай знову про підвечірок розмовляти. Та недовго вже говорив, змінився раптом з лиця, Потім зір і мову йому одібрало, а ще хвиля і помер бідолаха. Побачивши є, Сімона стала плакати, й гукати кривого таладжину. Вони прибігли, не гаючись, і як побачив кривий, що паскивіно лежить мертвий, опух увесь і темними плямами взявся, він закричав. Ах ти ж, лайдачко, це ти його отруїла. Він збив таку бучу, що в сад зараз поназбігалося багато людей, котрі жили там поблизу. Дивляться, пасквіно лежить мертвий і весь опухлий. Кривий галасує на Сімону, що вона його заманила сюди і строїла, а дівчина знетямлена несподіваним горем і болем, не пробує навіть боронитися. От і вирішили всі, що так було діло, як кривий, каже. Схопили плачущу дівчину та й потягли її в палату до Подести. Тут кривий разом з іншими товаришами Пасквіновими, що тим часом надбігли, опецьком, Нехлюєм та понурою почав вимагати негайної розправи, і суддя став допитувати дівчину. Не впевнившись у її вині та зловмисності, він зажадав у її присутності оглянути мерця на тому місці, де все те сталося, бо таки з її слів небагато чого міг дорозумітися. Він велів повести її без збіговиська до того саду, де ще лежав пасквіно, пухлий, мов колода. Потім сам пішов туди, оглянув небезподиву трупа і почав питати дівчину, як було діло. Сімона підійшла до шавлівого куща. Розповіла для ясності про все, що було раніше, і щоб показати судді, як те сталося, вона зробила так, як Пасквіно, потерла собі зуби листком із шавлії. Кривий опецьок та інші Пасквінові друзі і товариші сміялись у судді увіч над тими, мовляв, вигадками і дурницями. І ще наполегливіше вимагали кари душогубці, спалити її, та й уже. Аж тут бідолашна дівчина, прибита смертю коханого і налякана страхом кари, скоро після того, як потерла зуби шавлією, сконала, на превелике диво всім присутнім, таким же чином, як і Пасквіно. Блаженні душі, що дійшли в один день кінця щирому коханню і віку смертельному, а ще блаженніші, як судилось їм нерозлучно до нової оселі втрапити. Найблаженніші ж, як і по той біч, є кохання, як на тім світі, так само любляться, як і тут, та, мабуть. Найщасливішою із тих, що ми їх пережили, була душа Сімони. Не попустила їй доля загинути від фальшивих обвинувачень кривого опецька та понури тих злиденних часальників вовни, а судила їй виправдатися з неслави почесною смертю. Пославши вслід коханому Пасквінові. Суддя, як і всі інші, що були при тому, був всією подією безмірно вражений і не знав спершу, що почати, потім подумав, подумав та й надумався. Не інакше, каже, як ся шавляя має в собі отруту, хоч загалом беручи. Вона буває нешкідлива. Щоб же однеї нікому іншому такого лиха не скоїлось, треба вирвати сей кущ із корінням і спалити його. Коли той чоловік, що засадом доглядав, викопав той кущ у присутності судді, одразу виявилась і причина смерті двох нещасливих коханців. Під цим кущем. Виводилась величезна жаба ропуха, затруїла рослину своїм тлетворним сопухом. Усі боялись до тієї ропухи підступити, тож обклали її високими купами хмизу та й спалили разом із шаблією. Отак скінчилась судова розправа про смерть бідолашного Пасквіна. Опухлі тіла Сімони та її коханого однесли кривий із опецьком та понура з Нехлюєм до церкви Святого Павла, бо вони були тамтешніми парафіянами, і там їх поховали. Джованні Бокаччо Декамерон, День четвертий оповітка восьма. Джироламо любить Сальвестру. Мати посилає його до Парижа. Повернувшися, юнак застає кохану молодицею. Прокрадається до неї в дім і вмирає коло неї. Як понесли його до церкви Сальвестра. Помирає біля нього. Як докінчала Емілія свою оповідку, почала з наказу короля говорити Неєфілла. Дорогі мої подруги, є на світі, як мені здається, такі люди, котрі забрали собі в голову, що вони за всіх розумніші, а насправді, навпаки. І через те уперто не тільки людським порадам, а й природним законам противляться. З тієї упертості постало незліченно всякого лиха, а добра щось ніколи ніби й не видно було. З усіх же сил природних любов найменше піддається чужому розуму і всякій протидії. Швидше сама минеться, ніж чиєсь втручання її спини. Тим і надумала я вам розказати, як одна великорозумниця сягнула своїм глуздом куди не слід було, і захотіла вигнати з синового серця кохання, що, може, самі зорі навіяли, та з любов'ю разом. І душу з його тіла вийняла. Так ось жив у нашому городі, як повідають староденні люди, один багатий купець на імення Леонардо Сідьєрі і мав із жінкою своєю сина, котрого звали Джироламо. Невдовзі по народженні сина купець списав заповіт і представився. Опікуни дитини разом із матір'ю проводили його справи чесно й порядно, а хлопець тим часом ріс із сусідською дітворою і вельми заприязнився з одною дівчиною кравцинею. Як підросли вони трохи, та приязнь обернулась у жагуче кохання. Джероламо, тільки тоді був щасливий, коли свою жаданку бачив. Та й вона його любила, надійсь, не менше, ніж він її. Постерегла теє хлопцева мати, і не раз за ті любощі сина лаяла й карала, та, бачивши, що він свого не кидається, стала скаржитись на нього опікунам. Думала, бачте, як хто багатий. То йому вже і на терні помаранчі ростимуть. Хлопчику нашому, сказала вона, ледве чотирнадцять років минуло, а він так закохався в ту Сальвестру, сусіди кравця, дочку, що як ми його однеї не одлучимо, то візьме та ще й жениться з нею, нікого не спитавши, і тим засмутить мене навіки. Бо як отдадуть її за іншого, засохне бідний згоря. А щоб цього не сталося, треба, нам гадаю, послати його кудись далеко в торгівельних справах. Як дівчини в образ довго не бачитиме, то й зійде вона йому з мислі, а там оженемо його з якоюсь дівчиною доброго роду. Опікуни сказали, що гаразд вона мовить, і пообіцяли їй те діло якнайліпше владнати. От покликали вони до себе в лавку хлопця і давай йому один лагідненько так ось що говорити. Ти вже, синку, чималий виріс? Пора тобі самому починати справ своїх пильнувати. Дуже було б нам приємно. Якби ти оце поїхав на якийсь час до Парижа, де, як побачиш, найбільше добра твого в торгу обертається, опріч того там ти скоріше, ніж тут добрих звичаїв і людськості світової наберешся, на тамтешніх великих панів та баронів дивлячись. І сам сюди вже оддукованим паничем повернешся. Хлопець вислухав уважно тої мови, але одрізав опікунові, що нікуди їхати не бажає, і в Флоренції йому буде як усім добре. Статечні люди і вговоряли його, і корили, та іншої відповіді так од нього і не добилися. Тоді сказали про все те матері. Мати дуже розгнівалась, не за те, що в Париж не хоче їхати, а за ті любощі, і все угрущала його докірливими словами, а потім приголубилась до нього, примилилась і заходилась просити його вже по-хорошому, щоб він зробив їй ласку і послухався опікунів. І таки вговорила сина поїхати до того Парижа, всього на рік на більше, так же і зробили. Поїхав молодий закоханець до Парижа, а там його не рік, а цілих два роки продержали. Все казали не сьогодні завтра поїдеш. Повернувся звідти Джироламо, ще палкішим коханням палаючи. Та застав свою Сальвестру вже молодицею. Отдали її за доброго чоловіка, майстра шатерника. Несказанна журба обняла хлопця, та що мав бідний діяти, мусив із тим якось примиритися. Допитавшись, де тепер живе його Люба, він почав ходити звичаєм закоханих молодиків. Коло її дому, думаючи, що як він її, так і вона його не забула, та він помилився. Сальвестра не впізнавала його, ніби роду й не бачила. А як, може, й впізнала, то виду не показувала. Гірко було юнакові в тому переконатися, і він силкувався. Якомога знову її серце до себе прихилити, але все даремно, і поклав він собі хоч би й вмерти йому довелося з коханою дівчиною на мові стати. От розпитався він в одного сусіди, де там і що у них у хаті, підстеріг, коли вона пішла з чоловіком кудись у бесіду. Та й прокрався в її кімнату, сховавшися за розвішеними платами брезенту. Там сидів, аж поки чоловік із жінкою з гостей повернулись і полягали спати. Почувши, що чоловік заснув, він підійшов до ліжка з того боку, де, як він бачив, лежала жінка, поклав їй руку на груди і спитав, Пошипки, Ти вже спиш, моє серденько. Молодиця ще не заснула і хотіла була вже кричати, але юнак сказав їй хутенько На бога, не кричи. Це я, твій Джироламо!» Почувши сеє, Сальвестра вся затремтіла і промовила Йди звідси, Джироламо! бог з тобою. Минулися вже наші дитячі любищі. Тепер я мужня жона, і не подоба мені з кимось іншим опріч мужа знатися. Милим Богом благаю тебе, іди геть, бо як почує чоловік, то лихо буде. Не жити нам з ним після сього в мирі і злагоді, а він тепер мене любить. Я за ним довільний щаслива. Живий жаль обійняв серце юнакове От тих її слів. Він почав нагадувати їй про колишнє, як він любив її увесь час, у розлуці, та все було марно. Тоді, бажаючи смерті, попросив він у коханої в нагороду за любов свою останньої ласки. Нехай вона дозволить йому лягти коло себе, погрітися трохи, бо він змерз, її дожидаючи. Він уже мовчатиме, і до неї не доторкнеться, тільки нагріється, зразу й піде. Сальвестрі шкода його стало, і вона йому те дозволила на таких умовах. Джироламо ліг обік неї, не торкаючись її, одне йому на думці стояло. Як вірно любив він її, як вона його отсуралась, як його сподіванки пішли за водою і вирішив юнак, що годі йому жити, затаїв у собі дух, зціпив руки, та так і помер коло неї, не ворухнувшися. Через яку хвилю. Молодиця, дивуючись з його здержливості і боячися, щоб не прокинувся тим часом чоловік, обізвалась до нього потиху Ну, Джероламо, йди вже. Не почувши обзиву, вона подумала, що хлопець заснув, і простягла руку, щоб його розбуркати, та, доторкнувшись до його тіла, відчула, що воно холодне, як лід. Здивувалася молодиця, проте почала термосити його дужче, та він не ворушився, аж тоді впевнилась, що він помер. І страшно їй стало, і гірко. Довго не знала, бідна, що має діяти. Нарешті надумала порадитись із чоловіком, розбудила його і розповіла йому про цю пригоду, ніби вона комусь. Іншому приключилась, а потім спитала, як би він повівся, коли б таке з нею трапилось. Чоловік отказав їй, що мерця треба б однести потихеньку до його дому і покласти коло порога. А проти жінки він ніякої злості не мав би, бо вона, на його думку, жодного переступу не вчинила. Коли так, сказала молодиця. То давай так і зробимо. Взявши чоловіка за руку, вона дала йому помацати мертве юнакове тіло. Стривожений чоловік скочив із ліжка, добув вогню і, не вдаючися в зайві розмови, натягнув на мерця його одежу, тоді, повністю переконаний у жіночній невинності, взяв мерця на плечі, відніс його туди, де він жив. І поклав біля порога. Коли настав день і юнака знайшли мертвого біля дому, зчинився сильний лемент, а найдужче зойкала мати. Обдивились його всього, оглянули уважно, ні рани жодної, ані сліду, що бито. Лікарі сказали в один голос, що він помер із горя, як воно й було, і справді. Тоді тіло його понесли до церкви, куди прийшла засмучена мати з родичками своїми та сусідками. По нашому звичаю, жінки почали плакати над ним та голосити. Поки там жінки в церкві над покійником заводили, чоловік, у домі якого він помер, сказав Сальвестрі накинь на себе каптур і йди в ту церкву, куди його понесли. Стань у бабинці і послухай, що про те говорять, а я піду поміж чоловіки, чи не кажуть там чого проти нас. Молодицю, хоч і пізно обняв жаль. Вона на те погодилась, бо хотіла побачити мертвим того, кому про житті і поцілунку шкодувала. Тож одяглася і пішла до церкви. Воістину, дивовижна і недовідома сила кохання, серце, що не одкривало щасливій долі Джероламовій, відкрилось тепер його недолі, в душі сальвестриніній спалахнув давнішній любовний пломінь і в такий пекучий жаль перелився. Що скоро вона побачила обличчя мертвого коханка, пробралась поміж жінками, як була в каптурі до його останків, з несамовитим зойком припала вона обличчям до трупа, і навіть не встигла зросити його сльозами, тільки його діткнулась, вразив її на смерть той біль, що і його погубив. Жінки почали потішати її, не знаючи ще, що то за одна, прохали її устати, та як вона не вставала, заходились її підводити, підняли її нерушимо, впізнали, що то Сальвестра, і побачили, що вона вже мертва. Тут усі жінки, які були в церкві, Подвійними жалощами зворушені ще дужче заридали та заголосили. Коли вістка про те вихопилась із церкви і дійшла до сельвестриного мужа, що стояв між чоловіками, він довго плакав, і, не слухаючи нічиєї потіхи й розради. Потім розповів людям, що там були, про те. Що зайшло вночі між тим юнаком та його жінкою, і таким чином, всі узнали причину їхньої смерті і дуже за ними жалкували. Тоді взяли опорядити молодицю до гробу, поклали її на ті самі мари поруч юнака і поховали обох в одній могилі, кого любов не змогла з'єднати за життя тих, Зв'язала смерть довічними узами. ДЖОВАНні БОКАччо Декамерон, День четвертий, оповідка дев'ята. ГВільєм Росільйонський Дає своїй жінці з'їсти серце двільгельма Кабестанського, що його вона кохала, а він замордував. Дізнавшись про те, вона викидається з високого вікна замку і помирає. Її хоронять разом із коханцем. Коли доказала Нефіїла свою оповідку. Розжалобивши нею всіх своїх подруг, король, не бажаючи порушувати діонеєвого права і бачивши, що більше нема кому оповідати, почав такими словами: Згадалась мені, милі мої жалібниці, одна пригода, яка вас, що над нещасливими любощами так ревне почалуєтесь. Не менше має розчулити, ніж попередня. Бо люди, яким вона приключилась, значнішого були роду, а доля їх іще страшніша була, чим у тих. Чували, ви, напевне, що, як розповідають провансальці, жили колись у Провансі двоє славетних лицарів, і мали вони той і той. Свої замки і васалів своїх. Одного звали Гвільєльм з Росільйону, а другого Гвільєльм з Кабестану. Обидва вони були хоробрі войовники і, між собою, великі друзі. Завжди, бувало, разом їздять на всі турніри верхогони та інші змагання лицарські, і все в однаковому обладунку. І той, і той жили кожен у своєму замку миль за десять, чи що один від одного. Та хоч як вони другували й товаришували, а сталося так, що кабестан. Закохався без міри у вродливу та привітну дружину Росільйонову. і їй про любов і так і он як дав знати, вона те помітила і теж його вподобала, знаючи його за вельми благородного кавалера, таким до нього коханням запалавши, що на все була готова, аби він тільки зажадав. Недовго ж довелося їй і ждати, Зійшлися вони раз, у друге, та й почали любитися навсправшки. Тільки ж діяли вони не дуже обачно, і Росільйон те помітив і таким закипів гнівом, що любов його до кабестана в смертельну обернулася, в смертельну ненависть, та він таївся з нею. Краще, ніж коханці зі своїм почуттям, і взяв думку вбити суперника. Коли Росільйон носився зі тим своїм заміром, оголошено якраз у Франції великий турнір, про що Росільйон повідомив негайно Кабестана через посланця, запросивши його одночасно до себе, щоб їм удвох порадитись. Їхати на той турнір чи ні, а коли їхати, то що і як? Кабестан вельми тому зрадів і переказав, що неодмінно прибуду до нього на завтра, на вечерю. Почувши це, Росільйон вирішив, що настав слушний час свій замір здійснити. Другого дня він так озброївся, сів на коня, і поїхав з слугами своїми за яку милю від замку начати, щоб перестріти тут кабестана. Немалу годину він чигав на нього та ось, нарешті, побачив свого суперника. Той їхав до нього без зброї із двома неоружними джурами, нічого злого, не сподіваючись. Підпустивши його до певного місця, Росільйон вискочив по зрадницькі з засідки. Згинь, падлюко, крикнув він люто, і тієї ж жмиті вгородив йому списа в груди. Кабистан не спромігся не то боронитися, а й слова зронити, прошитий наскрізь списом він звалився з коня та за яку хвилю й сконав. Джури його, не впізнавши навіть, хто вбив їхнього пана, повернули чим дуж до свого замку. Тоді Росільйон зліз із коня, розпанахав ножем кабестанові груди і власними руками вийняв йому серце, загорнувши його в прапорець от списа, дав нести одному слузі, наказав нікому не говорити про те, ні слова сів Знов на коня і повернувся проти ночі до свого замку. Дружина його, знаючи, що кабестан мав прибути на вечерю, чекала його з великим нетерпінням. Вона дуже здивувалась, що його немає, і спитала в мужа, а чого се кабистана й досі немає, мій пане? На те відповів їй муж пані. Він переказав мені. Що до завтрього не може прибути. Ця звістка ніби аж стривожила дружину. Тим часом Росільйон устав з коня, велів покликати кухаря і сказав йому: на тобі, кабаняче серце, і зготуй із нього найліпшу, яку можеш, потраву. Та гляди, щоб смачна була, як сяду я до столу. Прийшли її в срібному полумиску. Кухар узяв те серце і заходився його дбало готувати, приклавши все своє уміння. Покришив його дрібненько, додав приправ усяких і підлеви. і справді, ласа з того вийшла штучка. Тим часом Росільйон сів із жінкою вечеряти. Чимало всячини було подано до столу, та господареві страва не йшла на душу. Душогубство недавнє ще муляло. Тут кухар прислав йому ті ласощі. Він велів поставити полумисок перед господинею, бо самому казав їсти не хочеться, а потрава знаменита. Жінка мала добрий апетит. Тож і з'їла вона те все собі до смаку. Побачивши те, лицар спитав у неї, як же вам, пані, смакувалася потрава. Дуже добре, мій пане, отказала дама. Далебі, сказав тоді лицар, я вам вірю, та й не дивуюсь, що і мертвим вам те до смаку припало, що живим ви понад усе на світі любили. Ці слова почувши, дама задумалась на хвилю, а потім спитала, що це значить, що це ви дали мені з'їсти? Ви з'їли, пані, одказав лицар, не що інше, як серце Гвільєма Кабестанського, котрого ви так віроломно любили. Не сумнівайтеся в тому ані трохи, бо я своїми руками вирвав те серце йому з грудей перед тим, як сюди вернутися. Нема чого казати, в який відчай упала дама, почувши таке про чоловіка, якого любила понад усе на світі. Ви вчинили не по лицарськи, сказала вона по якійсь хвилі мужеві, а по-зрадницьки. І, по-злодійськи, якщо я самохіть без принуки зробила Кабистана володарем мого серця і тим учинила вам не славу, то треба було на його, а мене скарати. Та боронь Боже, щоб я зажила коли-будь якої іншої їжі після такої благородної страви, як серце Гвільєльма Кабестанського, найшляхетнішого. І найлюб'язнішого кавалера. По сій мові встала вона з за столу і, недовго думаючи, викинулась спиною через вікно, що було позад неї. Вікно те було дуже високо від землі, і вона не тільки на смерть убилася, а ще й зовсім збагнітувалась. Цей учинок вразив у саму душу гвільєльма Росільйонського. Зрозумів він тепер, що негаразд і зробив. Боячись помсти люду і графа прованського, він велів осідлати коні і рушив світ за очі. Наступного ранку по всій околиці рознеслась вістка про ту сумну подію. Люди з обох замків з великою скорботою і плачем підібрали тіла кабестана. Та його дами, і поховали їх в одному гробівці при паніній церкві, вибивши на плиті віршований напис про тих, хто там спочиває і як вони померли.